самісінькому центрі Сміли менше ніж за два тижні виросло стихійне сміттєзвалище. Це результат ремонту лише в одній з квартир. Нині ситуація обурює сусідів. Це сміття винесли із 16-ї квартири оцього дому. Тобто ви знаєте і квартиру? Да. Ну, ми ж ходили, вже ж добивалися. Це таке добилося. Ніхто не появився. Хлопці приїхали, тут якраз було вивезено. І оце вони закидали. А до них зверталися, як вони, люди реагують? Дзвонили, хазяїна немає, а люди хто? Ті, що найняті робить? Ну, що він скаже? Він здвинув плечима і пішов, три хлопці носили. І це ждемо. Ми думали, хазяїну позвонили, ну, все ж таки прийде, чи як, людина ж, я думаю. Ні, такого не знаю, я такого не знаю, щоб це, ну, пропала Україна, коротше. Мешканці сусіднього будинку переконують, це не є звичною практикою смілян. Робили 19 квартира, підогнали транспорт, загрузили мусор, вивезли весь, все вивезли. І так далі всі ремонти, які робили на перших поверхах, все це робили. На роботу комунальників мешканці не нарікають, зауважують, розуміють, це сміттєзвалище – наслідок безвідповідального ставлення до прибудинкової території самих людей. Я вам хочу сказати, що служба Нанка працює чітко і добре по всьому місту. Це чувствується по всьому місту. Це дійсно, вони їм треба сказати спасибо, розумієте чи ні? Якраз думаю, що є хазяїн в місті, розумієте, як я буду говорити, так, да, є хазяїн в місті. Тому... Мусор вивозиться регулярно, дороги чистяться. В 5 утра вже всі дворники на вулиці працюють, вже убирають. Я рано хожу завжди на свою хазяйну, і я бачу, з якою любов'ю вони все це роблять, чисто грибуть, убирають. І от це от таке безобразие, звісно, це безобразие. Це перший раз я бачу, скільки я тут, перший раз таке бачу. Вже тиждень це великогабаритне сміття ніхто не вивозить. Комунальники хапаються за голову, адже купа лише збільшується, і поверх будівельного люди донесли вже чимало побутового непотребу. До речі, ми будівельне сміття, що нам возять на полігон, ми приймаємо безкоштовно, тому що ми його завжди висипаємо на дорогу, яка пливе у нас. Будівельне сміття ми від людей, від населення приймаємо безкоштовно. Тому я не бачу проблеми з 16-ї квартири 43-го будинку. Якби людина звернулася до нас, ми завжди мови за вивозку, вона нам заплатила. За розміщення ми навіть зробили б знижку. Ну, людина просто безвідповідально вияснили, благодаря вам, небайдужим мешканцям цього двору, вияснили, що з 16-ї квартири звернулися в екологічну службу, в нашу інспекцію. За тиждень реакції ніякої. Представники екологічної інспекції міста запевняють, про проблему знають, проте твердять, без правоохоронних органів та керівника ОСББ вирішить її неуповноваження. Так, до нас телефонували з комунальника і сказали, що є дійсно така проблема, але справа в тому, що нам повинні, ми без правоохоронних органів там роботу не проведемо, тому що нам треба дані паспортні. Тієї особи, яка нам не зобов'язана надавати ці дані, а зобов'язана надати правоохоронним органам, представникам правоохоронних органів. Тоді ми можемо виконати свою роботу. Якщо буде представник від правоохоронних органів, то ми складаємо протокол по даних паспортних, які будуть надані правоохоронному представнику. Зараз комунальник вирішує, яким чином він буде діяти далі. Чи вони нас ще не повідомляли. Залучати поліцію, вони ще не повідомляли. Хто буде викликати цю, ми ще результату не знаємо. Ми попередньо поспілкувалися, а результату ми ще не знаємо. Як вони вирішать, хто буде викликати їх, як викличуть, то ми тоді теж підтягнемо, звичайно, ми підійдемо теж без питань. Протокол, він не вирішує проблеми. Він, по суті, ну, ми, скажімо так, порушника наказали, але ж від того сміття нікуди не ділося. Необхідно все одно якісь кошти правильно вилізти для того, щоб ліквідувати цей навал. А вирішити це повинно, я думаю, це відношення має до цього ОСББ, тому що вона повинна, яким чином вони це зроблять, тому що ну, за додаткові кошти, за договори з нас комунальником, яким чином вони це будуть робити. Тобто наше діло скласти протокол, а ліквідовувати ми не будемо все одно. Тобто, щоб його вивезти звідти, потрібні кошти. Голова ОСББ у свою чергу наголошує, що до сміттєвого майданчика немає жодного відношення. Переконана, на ситуацію, що виникла, повинні все ж таки вчасно реагувати відповідні служби. В смислі, я ще за мусорки відповідаю чи що? Я щось для мене це новеньке, що я відповідаю за сміттєві майданчики.
те, що люди там виносять будівельне сміття, вони з нами не погоджують дані роботи. І екологія, киваючи на мене, то якщо є питання і всі знають, яку квартира, то хай зійдуть до цієї квартири і штрафують. Тобто я до виносу сміття і мало того, що погодження ОСББ таке не надає. Що я можу зараз зробити, коли по факту це будівельне сміття винесено? Екологія хай десь штрафує з поліції, раді Бога, що ми можемо зробити? Ми обслуговуємо житловий будинок, не сміттєві майданчики. Загалом щороку, в залежності від надходжень до бюджету, розповідають в екологічній інспекції, Сміла витрачає близько 100 тисяч гривень на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Якби їх не створювали самі сміляни, то кошти можна було б спрямувати на інші потреби. Телефоном нам вдалося поспілкуватися із мешканкою квартири, що мимоволі стала винуватцем утворення сміттєзвалища біля будинку. Одна, що я хочу сказати, що ці питання я узгоджувала з головним тим, хто проживає в нашому будинку, мені коректна людина відповіла, куди це сміття можна складувати. Я согласовувала з комунальною службою, мені сказали, що дозволено тільки, щоб воно було в мішках, акуратно, і цей мусор вивозиться. Я діяла згідно того, як положено. Я його акуратно зложила в мішки і в тому місці, де мені було дозволено. Якщо є якісь питання, значить їх треба рішати якось не так. Будемо вирішувати. Тож наразі ця конфліктна ситуація має всі перспективи бути вирішеною найближчим часом. Та комунальники, в свою чергу, наголошують, що правила благоустрою Сміли є обов'язковими до виконання. І неухильно дотримуватися їх має кожен, аби наше місто було і залишалось чистим і квітучим. Наше підприємство займається вивезенням твердих побутових відходів та великогабаритних відходів. Будівельні відходи не відносяться до твердих побутових відходів. Тому людина, у нас такі правила, затверджені правилами благоустрою нашого міста. Людина звертається в наше підприємство або інше підприємство для вивезення будівельних відходів. Тобто просто винести на майданчик, це неправильно, це не є по правилам міста. За це передбачена адміністративна відповідальність, яку, до речі, у нас повинні складати наша екологічна служба. Адміністративні протоколи за порушення правил благоустрою. Людина винесла, люди, небайдужі мешканці, звернулися до нас, сказали, з якої квартири винесли. За тиждень жодної реакції. Тому я прошу людей, коли у вас є будівельні відходи, ми вивозимо це, ви можете вивозити самі на полігон для збору твердих побутових відходів. Вони в нас приймаються безкоштовно від громадян міста, від фізичних осіб. Якщо ви не можете самі здійснювати вивіз, будь ласка, звертайтеся в наше підприємство, ми завжди допоможемо з вивозом, але єдине це за гроші. Тому що за 19 гривень 30 копійок плати з одної особи, таку кучу відходів вивезти з одної квартири, це нереально. Це плата просто, ця куча буде обходиться близько 4-5 тисяч гривень вивоз повністю нашим підприємством. Тому звертаюся до екологічної служби прийняти міри, будинок 43, 16 квартира, і звертаюся до мешканців міста реагувати на такі випадки, звертатися до нас, наш абонентський відділ 411-71, і повідомляти нам про такі стихійні сміттєзвалища.